сонячного ранку протягом кількох останніх днів жителі мікрорайону Молодіжне прокидаються під гуркіт механізованої техніки. Тут ціла бригада займається ямочним ремонтом міжквартальних проїздів. Ми всі готуємося к столітті міста Дімітрова. І, звісно, і колектив, наші люди працюють з утра. Ну, буває, в 5 часов вже починають працювати, і допоздна працюють. Ну, я ще раз говорю, ми любимо свій город. Вузькі дороги та велика кількість будинків ремонту за технологією не заважають. Гарячий асфальт розкатують у підготовлених ямах, спочатку вручну, потім асфальтоукладником. Механізатор Володимир Васильович 15 років робить з гарячого асфальту готову дорогу. Головне – хорошо укатати. Віртуозно проїхати та не зачепити бордюри, якісно укатити асфальт – це відповідальна ділянка роботи Володимира Бови. Його напарниці – сильні жінки з важкими лопатами. Їх зусиллями укладено майже кожен метр асфальтного покриття в Димитрові. Люди довольні. Ну, що? Труд тяжкий, звісно, але виконаний. І сонце, і фізична нагрузка. Ну, жінки терпеливі, витримають все. Цього року в Димитрові багато чого змінюється на краще. Тут роблять речі, про які раніше і не мріяли. Серед них – ремонт міжквартальних проїздів. Ви тут живете? Ось ці ями давним-давно? Давним-давно ями були. Ну, молодці, що ви заділили їх. Це хорошо, класно. Ми дуже раді, тому що ми їздимо на машині і під'їхати до дому практично невозможно. А зараз і ходити добре, і їздити. Ми, звісно, в шокі. Когда я, допустим, сколько тут, 30 лет живу, я не помню, чтобы вот это ремонтировали, только били. Во-первых, и детям удобно будет ездить и на велосипедах, потому что возможности такой раньше не было, и машинам, я думаю, тоже будет ездить неплохо. Дороги хорошие, дороги, вот. А кое-где тротуар надо сделать для пешеходов. За кілька днів ремонт міжквартальних проїздів в цій частині Димитрова закінчиться, а ремонтна бригада працюватиме далі по місту. Мікрорайон Молодіжний закінчили вже повністю. Там дуже велика квадратура, навіть 1003 квадрати, навіть мінімум. Потім буде світлий і восточний. Звісно, к новатору підійдемо, 40-й квартал, 31-й квартал, всі квартали будуть робитися. Димитров повинен зустріти своє сторіччя чистим та доглянутим з дорогами, якими можна пересуватися. А частковий ремонт проїжджих частин триватиме до листопада.